Квітень, Київ, Голосіївський стрілок. 7 людей вбито. 2 поліцейських тікають, кинувши непризволяще людей. Громадськість вимагає відставки начальника райвідділку поліції, під носом у якого все це сталося. Але уже незабаром він отримав підвищення. Січень 2026-го. Черкащина. Внаслідок перестрілки загинули ветеран і 4 поліцейських. Мітингувальники вимагають прозорого розслідування і звільнення голови поліції області. Той, зрештою, залишає посаду в області, бо його спочатку призначають помічником голови поліції, а далі знаходять тепленьке місце в одному із жирних підрозділів поліції. Ці історії пов'язані між собою не лише схожістю фабул і прямо неприхованим цинізмом, а й тим, що обидва учасники подій є неформальними членами команди Івана Вигівського, донедавна очільника Нацполу, а нині міністра внутрішніх справ. Бережіть своїх рідних, підтримуйте один одного, і я впевнений, все буде Україна. До роботи поліції в останні місяці накопичилася вже прямо неприхована кількість претензій. Це і 2 трагічні історії, з яких я почала, і ще ціла низка дрібніших кейсів, що автоматично змусило нас знову глянути на цю структуру. І глянувши, я зрозуміла, що всередині поліції бачу яскраво виражений дрім-тім Вигівського. Цей наближений до шефа пул руками мандрував за ним, куди б кар'єрні сходи його не завели. І цьому дрім-тіму дуже щастить в усьому. Ці люди йдуть на підвищення замість відставок. Цим людям миттєво знаходять новенькі службові квартири, а до свят вішають генеральські погони. Враховуючи чергові зміни в уряді і навколо нього, є ймовірність, що ці ж люди можуть перекочувати у міністерство. Погодьтесь, цікаво ж дізнатися про них більше. Тож вмощуйтесь зручніше, ставте вподобайку, пишіть коментар, якщо вже маєте що сказати, і поїхали дивитися на ту саму команду мрії донедавна головного копа країни, а нині цілого міністра МВС. Наш перший герой певною мірою феноменальний. Будучи найменш відомим з-поміж інших, він у квітні потрапив у гучний скандал. Араїк Кочкадем'ян, віднедавна заступник голови поліції Київщини. Бо до цього Кочкадем'ян близько 5 років керував Голосіївським управлінням поліції Києва. Тим самим управлінням, неподалік від якого навесні стрілець посеред білого дня розстрілював містян. Чоловік більше години тинявся зі зброєю. Від його рук загинуло 7 людей. А поліція... Відео за участі поліцейських в цьому жахливому процесі ми всі побачили вже наступного дня. Почувши постріли, вони втекли, кинувши непризволяще людей. Тоді здавалося, що історія спричинить в структурі Нацполу цілий шторм. Євгеній Жуков, керівник патрульної поліції, відповідальний за цих 2 біглих поліцейських, подав у відставку. Самих же правоохоронців почали судити. Але лишалося ще щонайменше одне важливе питаннячко. А чому начальник Голосіївської поліції Араїк Генрикович Кочкадем'ян залишився на посаді? У мене для вас 2 новини. Хороша і погана. Гадаю, що із початку цього сюжету ви самі можете здогадатися, про що вони. Отож, хороша. Якщо зайти на сайт поліції Києва, то в розділі «Керівництво Голосіївського управління» Кочкадем'яна тепер немає. А зараз погана новина. Немає його не тому, що він слідом за Жуковим подав у відставку, а тому, що за місяць після інциденту Кочкадем'яна підвищили. І тепер він заступник голови поліції Київської області. Окей, формально по класифікації Нацполу це не підвищення, а перехід на рівнозначну посаду. Але давайте відверто, керувати районкою і бути замом по цілій області, як на мене, звучить не дуже рівнозначно. У засобах масової інформації висвітлювалися обставини цієї трагедії, зокрема щодо дій окремих працівників патрульної поліції. Водночас патрульна поліція є окремим органом із власною системою управління та підпорядкування і не входить до структури Голосіївського управління поліції, тому я не можу коментувати дії працівників іншого органу чи результати службових перевірок, які проводяться в межах їхньої компетенції. Юридично Кочкадем'ян має рацію.
Він, на відміну від очільника патрульної поліції, не несе прямої відповідальності за дії біглих поліцейських. Втім, ось це переміщення з посади майже одразу після скандалу і вимог громадськості про звільнення виглядає так, ніби Кочка Дам'яна хотіли заховати від зайвої уваги. І це вдалося, ще й посада не менш пристойна знайшлася. На мою суб'єктивну думку, у цьому процесу можна знайти доволі просте пояснення. Кочка Дам'ян геть не чужий для Івана Вигівського. Від себе та від органу Національної поліції хочу подякувати всіх небайдужих громадян. Далі ви цю фішку зрозумієте, але на старті її треба пояснити. Пул Вигівського в першу чергу формувався, схоже, за географічним принципом. Задовго до того, як очолити Національну поліцію, Іван Вигівський на старті своєї кар'єри трудився в Миколаївській області, дорісши у 16-му році до заступника керівника обласного управління. Кочка Дам'ян в той же час працював в одному із відділків поліції цієї ж Миколаївської області. Далі Вигівський переїжджає на Полтавщину, де йому доручають крісло начальника поліції області. Валізи зібрав і Кочка Дам'ян, швиденько опинившись в кріслі начальника відділку поліції у Кременчуці. Ще рік, і Вигівський переїжджає в Київ, де очолює Київський главк. І оп! У столицю перебирається і Кочка Дам'ян, отримавши в управління Голосіївський район. Дуже схожий шлях повторить і решта наших сьогоднішніх героїв. Він такий дуже маркерний і дуже успішний для учасників. Бо ось ЖК комфорт-класу «Гармонія». Це не щось супервау, але якщо зайти на OLX нерухомість і пошукати цей ЖК, то щось відносно просторе і без ремонту тут може обійтися під $100 000. У цьому ЖК уже наступного року після переїзду в Київ Кочка Дам'яну виділили службову квартиру. Трьошку під 100 квадратів, яку той, куди ж без цього, вже встиг і приватизувати. Як ви там, менш наближені до керівництва поліцейські? Просувайтесь вже трохи у квартирній черзі. Ну і оця щедрість щодо цілком конкретних поліцейських теж своєрідний маркер, який вказує на тих, хто пройшов з Вигівським кар'єрний шлях з регіонів до самого Києва. Їх люблять, поважають і все прощають. Бо як пояснити ситуацію, коли після жахливої трагедії у Голосіївському районі безпосередній керівник поліції району йде на підвищення? Так само складно пояснити і те, що кохана поліцейського може відкрито і доволі нахабно партнеритися з колаборантом. Так, їм за це нічого не буде. Нічого. Бо що? Бо шлях цього копа від Миколаївщини до Києва вже також пройдений. Службова квартира приватизована, тому про решту можна і забути. А ми нагадаємо. Артем Родигін – перший заступник голови поліції Києва. І якщо у нього часом бувають напади гикавки, то причиною цього можемо бути ми, бо розказуємо про нього уже вчетверте. Родигін пройшов аналогічний кар'єрно-географічний шлях пліч-опліч з Вигівським. Тільки на відміну від Кочка Дам'яна, він не просто мігрував за шефом з області в область, а був цілим його замом на Миколаївщині і Полтавщині. Тож після того, як Вигівський переїхав у столицю, Родигін незабаром зайняв вже знайому посаду замначальника Київського главку. Вочевидь, Родигін максимально близький до Вигівського, бо вони настільки спрацювалися, що багато років користувалася майном, записаним на одну й ту саму людину, яка в результаті вилізла в одній із наших попередніх історій про паливний бізнес родини Вигівського. А ще Вигівський не єдиний поліцейський, який користується майном Кепіної. Її туарег уже багато років поспіль декларує Артем Родигін. Ця близькість прямо позначалася і на якості життя поліцейського. Якщо Кочка Дам'ян отримав просто нормальну квартиру, то Родигіну поліція виділила, хоча і теж майже 100-метрову квартиру, але вже у дорогому ЖК «Славутич» на Дніпрі. Такі ж, щоправда, з ремонтом і меблями тут зараз продають по $220 000. Службовою вона, звісно ж, довго не пробула. Родигін її доволі швидко приватизував. Перший ще нехай. Вляпався, скандал, бездіяльність поліції, там все ясно. А до цього ви чого домагалися? Може, в нього результативність висока і взагалі людина він хороша? Можете подумати ви. І тут мені є що відповісти. Результативність дійсно є, але вона доволі своєрідна. Нещодавно Родигін, скажімо так, сильно нас здивував. Адже у його співмешканка ми знайшли свіжий бізнес із колаборантом. Так, цілком офіційним колаборантом, з вироком. Ще раз, кохана жінка одного з топів київської поліції робить бізнес з колаборантом.
Вдумайтесь! Яка зараз ситуація з аквапарком і дельфінаріями, які частково знаходяться на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях? Це моя така біль. Мої об'єкти не працюють по зрозумілим причинам. Останній сезон у нас був у 2021 році влітку. Це ж літні об'єкти, це літній бізнес. Так. І наразі я доступу до своїх об'єктів не маю. Тобто ця така тема дуже болюча. Це Тарас Чекурда, власник дельфінаріїв «Оскар». І у відео він напрошується на «Оскар». Бо дельфінарії Чекурди працювали, щоправда, у співпраці з окупантами. Дельфіни навіть почали приносити якісь рублі. От тільки недовго, бо минулого літа Чекурда отримав вирок через колабораційну діяльність, попередньо пішовши на угоду зі слідством. Ця така тема дуже болюча. Крім дельфінаріїв, Чекурда володіє ще і аграрним бізнесом на Полтавщині. Старій, добрій і такій знайомій самому Рудигіну Полтавщині, де правоохоронець раніше трудився замом Виївського. Ну і де його кохана жінка раптово вирішила зайнятися аграркою відразу після служби в органах. Жінка стала співвласницею кількох компаній. У них вона була разом з матір'ю Чекурди. До речі, це в її квартирі колись проживав Рудигін. Згодом замість матері у бізнес зайшов сам Чекурда. І на жодному з етапів співмешканка поліцейського, задача якого взагалі-то виявляти злочинців, навіть не пробувала відхреститися від сумнівного партнера. Ба більше, вона, схоже, усіляко йому сприяла. І я чуйка, що не без допомоги самого Рудигіна. Бо коли в одного із аграрних підприємств Чекурди на нечужій для Рудигіна Полтавщині сталися проблемки з місцевими правоохоронцями, то до складу цього підприємства увійшла кохана поліцейського. І проблеми миттєво розсмоктались. А частина раніше арештованих земель перейшла у власність жінки. Чим все закінчилося? Рудигін у відповіді на наш запит сказав, що особливо і не відає про бізнес супутниці, і рішуче засудив ведення бізнесу з колаборантами. Ми вирішили звернутися із запитом до Рудигіна ще раз. Поцікавитись і службовою квартирою, і причинами синхронного кар'єрного зростання з Вагіївським, і апдейтами щодо бізнесу жінки-правоохоронця. Стосовно службової квартири Рудигін відповів традиційне. Отримав житло, бо закон дозволяє. Ну ок, я і не чекала від нього філософських роздумів стосовно того, чи є справедливим такий жирний підгон від Нацполу чи ні. Синхронне кар'єрне зростання Рудигіна з Вагіївським – це раптом що? Наші припущення. Це не я вам кажу, а поліцейський. Власне, у відповіді Рудигіна було ще дещо цікаве. За інформацією, яку мені надала Рудигіна Тетяна Василівна Гураль, з червня 2026 року вона не проводить жодної господарської діяльності з Чекурдою Тарасом. Дійсно, цього літа у компаніях жінки Рудигіна з Чекурдою почалися зміни. Ну і сподіваємося, що її ім'я із засновників чи кінцевих бенефіціарів підприємств зрештою таки зникне остаточно. Це Андрій Гарастюк. Як і Рудигін, він теж замначальника поліції Києва. І як і Рудигін, теж їздив за Вагіївським з Миколаївщини на Полтавщину, а з Полтавщини в Київ. Якщо щось працює добре, то просто не чіпай. Правда ж? Ми цілодобово відпрацьовували прилеглі території біля місця скоєння злочину та сусідні райони Києва. Наступного року після переїзду в Київ Гарастюк отримав службову квартиру по сусідству з Кочкадем'яном. Трьошку на майже 100 квадратів поліцейський за кілька років приватизував. А ви отримали службову квартиру наступного року після переїзду до Києва і вже у 25-му році її приватизували. Це якось пов'язано з тим, що ви перебуваєте у тісних зв'язках з Вагіївським? Ну, як не пов'язано? За 30 років служби, ви вважаєте, я можу отримати службову єдиножди квартиру чи ні? Я думаю, що можете, як і всі інші представники Нацполу, які, на жаль, не завжди можуть отримати службову квартиру, а потім приватизувати її за кілька років. Ну, це передбачено законом, це ж нічого порушень ніяких немає. Чи законно це? Так. Чи справедливо? Сумніваюсь. Адже житлом держава забезпечила поліцейського, який незадовго до приватизації декларував сотню тисяч баксів сімейних заощаджень. Ну але оскільки квартира сама знайшла правоохоронця, то гроші були вкладені в речі більш предметні. Наприклад, у Mercedes GLE 18-го року випуску за десь $50 тисяч. Дружина Гарастюка придбала це люксове авто за рік до приватизації службової квартири.
Щось схоже можна прослідкувати і в біографії Дмитра Соколова, нині начальника департаменту управління майном Нацполу. Він теж розпочинав із райвідділку на Миколаївщині, далі працював на Полтавщині, потім, ви ніколи не здогадаєтесь, перебрався в київський главк. А коли Вихівського призначили на головного копа країни, Соколова підтягнули на керівника одного із департаментів Нацполу. Соколов для поліції, чи уже для екс-шефа поліції, очевидно, не менш цінний, ніж Рудигін. Бо службову хату отримав уже згаданому ЖК «Славутич», тому самому, з панорамою на Дніпро. І майже 70 квадратів, утриманих у 22-му як службові, вже давно стали приватними. І це знову ж таки при тому, що родина, схоже, геть не потребувала такої допомоги від держави. Бо так сталося, що матір Соколова невдовзі після переїзду сина до столиці купила двушку в ЖК «Софія Сіті» під Києвом. Житло могло обійтися їй у приблизно $80 тисяч. Сам же правоохоронець у відповіді на наш запит зазначив, що у його матері було достатньо доходів для купівлі квартири. Це за її словами. А те, що вона придбала житло під Києвом невдовзі після того, як син переїхав до столиці, то, мабуть, такий збіг. Не обійшлося без збігів і в тещі Соколова. У наступному році нежитлове приміщення тут же з'явилося і в тещі поліцейського Анни Слуцької. Ще за рік вона придбала в цьому ж комплексі однокімнатну квартиру. Коротше, Миколаївщина народила цілу плеяду щасливчиків, яким Нацпол буквально запихає в руки величезні нові квартири, навіть якщо родина відверто цього не дуже потребує. Але треба відволіктися від історії про майно. Переключитися. Бо в нас тут дуже різні герої, з різними історіями, але з однаковою прихильністю керівництва, яке і квартиру дасть, і генеральськими зірками забезпечить. А поки хотіла нагадати, що цей випуск створений, зокрема, завдяки вашій підтримці. І завдяки вам ми регулярно дотискаємо поганців до проваджень, підозр і судів. Якщо хочете бути частиною змін, а ще читати новини про наслідки, як в мемі з Ді Капріо, оформлюйте платну підписку та долучайтеся до нашої спільноти. Всі посилання під цим відео. Це Роман Будко, начальник департаменту кримінального аналізу Нацполу. І ні, він не з Миколаївщини. Будко довгий час трудився старшим оперуповноваженим у поліції Полтавської області, де, припускаю, і мав нагоду познайомитися з Вихівським. Адже у 21-му, коли Вихівського покликали керувати столичним главком, Будко теж переїхав до Києва. Тут він став спочатку начальником одного із управлінь поліції столиці. А коли Вихівського підвищили, то Будко теж просунувся, зайнявши посаду вже цілого начальника цілого департаменту криманалізу Нацполу. Миколаївщина в біографії попередніх героїв додавала все ж трохи магії. Бо Будко на свою службову квартиру в Києві чекав довше. Втім, отримавши житло у користування у 24-му, він, як і решта, його швиденько приватизував. Йдеться, якщо що, про квартиру на 60 квадратів ось тут. Це сучасний ЖК «Кришталеві джерела». За даними OLX Нерухомість, квартири схожої площі без ремонту в цьому ЖК можуть коштувати орієнтовно $90 тисяч. Але суть цього блоку точно не в квартирі, і навіть не в тому, що людина утримувала одну посаду за іншою. Суть в зірочках. Будко віднедавна генерал. Генерал поліції 3-го рангу. Указ про це президент Володимир Зеленський підписав до Дня Конституції. Суто для порівняння. Генерала 3-го рангу має і уже згаданий Євгеній Жуков. Тепер вже екс-начальник патрульного департаменту із реальним бойовим досвідом. Таке ж звання є і в нещодавно призначеного голови поліції Чернігівщини Володимира Тимошка, який з 24 лютого 2022 року очолював поліцію Харківщини. Цього червня ви отримали генерала 3-го рангу. І підкажіть, будь ласка, за які заслуги, на вашу думку, ви отримали це звання? Якщо відверто, якщо вас цікавить такий коментар, можете звернутися до Національної поліції, думаю, що дадуть роз'яснення з цього приводу. Мені цікава ваша позиція. Ви ж, напевно, знаєте, чому вам дали генерала? На жаль, без коментарів. Це якось пов'язано з тим, що ви перебуваєте у тісних зв'язках з Вихівським? На жаль, без коментарів. Дякую. Так, департамент кримінального аналізу Нацполу, який очолює Будко, безперечно важливий. За даними замначальника поліції Андрія Нібитова, за останні півроку кримінальні аналітики спільно з іншими підрозділами розкрили понад 7 тисяч злочинів. Мабуть, це хороші показники. От тільки цікаво, керівники тих інших підрозділів теж генерали?
Ну і ні, це ще не кінець. У мене є ще один персонаж зі скандалом, нібито відставкою і тихим влаштуванням на новій жирній посаді, щоб перечекати. Ну а зараз про трагедію, яка виглядає як удар в спину, яка підняла на ноги ветеранів, зняла з посади керівника обласної поліції. У січні цього року на Черкащині під час спроби поліції провести обшук загинули 4 поліцейських і ветеран війни Сергій Русінов. Обшук пов'язали із замахом на депутата Корсунь-Шевченківської міської ради Віталія Сторожука. Хоча у самого Русінова нібито не було жодних конфліктів із депутатом. Ситуація викликала масове обурення і протести. Ветерани об'єдналися і вийшли на протести. Одна з головних вимог – політична відповідальність очільника Нацполіції області. На той момент поліцією Черкащини керував Олег Гудима. І тут у вас за інерцією вже має виникнути логічне запитання. Так, а до чого тут Черкащина, якщо це мало бути Миколаївщина, Полтавщина і Київ? Все так. І Миколаївщина в біографії Гудими була. Це ми бачимо з його ранніх декларацій. Далі, з переїздом Виївського на посаду голови столичного главку, Гудима у 21-му році теж перебрався в Київ і очолив Дарницьке управління поліції Києва. Виходить, Полтаву проскочив. І чимось заслужив за час роботи в Києві до підвищення на посаду очільника Черкаської обласної поліції. В усьому іншому – без змін. Гудима за час роботи в столиці, звісно ж, встиг отримати службове житло. Де? Поруч із Кочкадем'яном і Гарастюком. Житло Гудима отримав у 22-му і, звісно ж, уже приватизував його. Ну а далі була Черкащина. І все могло піти добре, але сталася трагедія, яка переросла в скандал. Під тиском невдоволених ветеранів і громадян Гудима залишив посаду. На цьому в звичайних історіях зазвичай ставлять крапку. Пішов з посади і займається своїми справами. Але наша історія незвичайна. Вона про тих, кого начальство любить і цінує попри скандали і факапи. Тож вже цього червня з'явилася така новина. Стрілянина на Черкащині. Екс-начальник обласної поліції після догани став помічником Виївського. У відповіді на наш запит Гудима підтвердив, що з лютого 26-го року, тобто невдовзі після трагедії, його призначили в помічники. Ну, окей, не особисто Виївського, а голови відділу департаменту, що забезпечує діяльність керівника Нацполу. Ба більше, таке пониження в посаді, зі слів Гудими, відбулося саме за його ініціативою. Так, але помічник – це добре, а своїх бажано все ж таки на якісь крутіші посади призначати. Тож нині, за нашою інформацією, Гудимі знайшли місце в одному із жирних підрозділів Нацполу з відповідною жирною посадою – заступника керівника. Просто це якось не дуже афішують. Дивно, а чому? Подібне відбувається абсолютно в кожній великій структурі. І наївно було б вважати, що такого ми не побачимо в цілій національній поліції. От тільки кожна із цих історій має купу наслідків. Від максимальної демотивації всіх інших правоохоронців, яким не пощастило свого часу попрацювати на Миколаївщині і сподобатися шефові, до чергового формування пулу недоторканних. Це завжди закінчувалося погано. Навіть для Офісу Президента, де, схоже, свято вірили, що 5-6 менеджерів тут навічно і робити вони можуть все, що заманеться. Ну а враховуючи те, що Виївський очолив Міністерство внутрішніх справ, вся ця історія може заграти новими барвами. Нам буде вкрай цікаво прослідкувати подальший кар'єрний шлях сьогоднішніх персонажів. А вам? Пишіть, до речі, свою відповідь у коментарі. Ну і загалом враження про цей сюжет і Dream Team Виївського. На цьому у мене все. Побачимось!